Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про соціальні законопроекти та врегулювання проблемних аспектів окремих соціальних груп ми будемо говорити сьогодні в студії. Гість програми – Валерій Сушкевич, голова комітету у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів. Мої вам вітання. Вітаю всіх. І, власне, розпочнемо із одного з таких важливих документів – це про зайнятість. Ухваливши рамковий закон про зайнятість населення, Верховна Рада зобов'язується і врегулювати питання зайнятості інвалідів. Що конкретно пропонує цей документ? Ну, ви знаєте, часто кажучи, що говорячи про закон про зайнятість, він мене як людину, яка займається протягом багатьох років проблемами соціального захисту і прав людей з інвалідністю, він мене не влаштовує, чесно скажу. І багато моїх поправок, які я давав, вони не враховані. Взагалі ситуація в Верховній Раді цього скликання останні 2 роки в мене проблемна, оскільки, ну, скажімо так, на жаль, більшість моїх законопроєктів, вони провалюються. І мої поправки провалюються. Сьогоднішня більшість має таку проблемну відношення до соціального напрямку. І це я вимушений сказати напередодні того, як буде складатися ситуація в наступному парламенті. Але говорячи знову ж про зайнятість, ви знаєте, взагалі, от, якщо говорити про ситуацію зайнятості сьогодні, то питання в тому, що економічна криза. Безробіття зростає. Но проблеми для здорових людей. Ви розумієте, що сьогодні зайнятість людей з інвалідністю, вона в ступені, вона в квадраті, в кубі і так далі. Тобто вона набагато критичніша, ніж у людей, які здорові. Тому, говорячи про цю ситуацію, я б хотів би сказати, що, на жаль, знову ж проблемне те, що нинішня більшість парламентів, вона призвела до того, що, наприклад, підприємства інвалідів, да? Де працює 50% працюючих інвалідів, підприємства Українського товариства сліпих, глухих, підприємства громадських організацій інвалідів. Вони були, мали преференцію при держзакупівлях, коли закупівля йде за бюджетні кошти, вони мали 15% преференції перед підприємствами здорових. І тоді якийсь елемент, ну, скажімо, підтримки зайнятості інвалідів, він був. Це було започатковано урядом Тимошенко. На жаль, сьогодні ситуація така, що цю поправку, цю норму знищили, не чуючи мене, як людину, яка опікується цими проблемами, і думки Комітету Верховної Ради. На жаль, цієї преференції нема. Тому можу вам сказати, що цей законопроект, він має дуже суттєві моменти. І ми з вами говоримо фактично про документ, який під номером 9438, який буде прийматися в другому читанні, якщо він завтра буде прийнятий, тобто останній день перед виборами. І суттєві норми, які сьогодні, я хотів би, сподівався б, що нинішній ще цей склад Верховної Ради буде приймати ці позиції позитивні. А перша позиція – це збільшити в 5 разів штрафи за невиконання нормативу робочих місць по відношенню до адміністратора, до людини, яка, власне, займається, адмініструє питання зайнятості на підприємство. Тому що ухиляння від сплати адміністративно-господарських санкцій до Фонду соціального захисту інвалідів, як невиконання нормативу по працевлаштуванню інвалідів, це сьогодні діюча норма закону, і вона, як більшість, ну, дуже багато норм закону, які стосуються інвалідів, не виконуються. Тобто, ну, адміністративна відповідальність була досить незначна. Там, здається, 170-340 гривень за те, що порушено маленько законодавство стосовно працевлаштування інвалідів. Зараз 5 разів. Зараз 5 разів по відношенню до людини. До речі, закон, він якраз закон про адміністративне порушення. І там ця норма збільшується 5 разів. Я думаю, що певним чином це буде позитивом, певним чином, тому що це не все буде вирішити, але відповідальність посилиться, це перша норма. А як було раніше, от, пам'ятаєте, що раніше існувала квота обов'язково на підприємствах? Вона і зараз є. Як вона виконується насправді? Вона формально чи все-таки є зобов'язання дотримуватись саме визначених правом квотних принципів? Ви знаєте, якраз цей законопроект намагається певним чином, на жаль, не кардинально. Не кардинально поліпшити ситуацію про те, що ви говорите. Тобто виконання нормативу працевлаштування людей з інвалідністю на підприємствах України, на юридичні особи, які працюють в бізнесі, в господарстві і так далі. Тобто є хронічний варіант невиконання нормативу робочих місць. Більше того, є хронічне невиконання сплати адміністративно-господарських санкцій за працевлаштування інвалідів. Тому оці два варіанти невиконання, вони намагаються, ну, певним чином в цьому законопроекті, ну, скажімо так,
покращити рівень виконання цього закону. І якщо ми говорили по відношенню до адміністратора підприємства, перша норма, яку назвав, 5 разів збільшуються штрафи, то інша норма, ну, скажімо так, була певна така двосенс такий, ну, скажімо, неоднозначній законі, хто несе відповідальність за виконання цієї норми. Служба зайнятості, підприємство. Там всім було написано, що всі вони несуть... Тобто розпорошена відповідальність, абсолютно, а конкретно визначено хто? Хто відповідає за те, що не працевлаштований, не виконаний норматив по працевлаштуванню інвалідів на підприємстві? Зараз чітко буде записано змінами до закону про основи соціальної захищеності інвалідів України. Пропонується виключно відповідальність лежить на підприємстві, на якому працюють люди. Тобто і повинен працювати інвалід. І це підприємство, установи, організації, які повинні мати відповідальність за виконання цієї норми. Окрім відповідальності і штрафних санкцій, які стимули для роботодавців працевлаштовувати інвалідів? Вони існують? Вони цим документом не врегульовуються? Конкретно не розписуються? Їх достатньо на це? Є в цьому документі також те, що торкається, що Фонд соціального захисту інвалідів може безпосередньо надавати дотації, значить, ну, скажімо, фінансування професійної підготовки, підвищення кваліфікації інвалідів. Він може безпосередньо надаватись тому підприємству, яке виконує норматив, і додатково можуть отримати ці дотації. Це якраз ці, одна із норм цього законопроекту. Податкових пільг не передбачено для роботодавців, які понад норму. Податкові ні. Справа в тому, що розумієте, мова йде про те, що ці норми, які стосуються працевлаштування інвалідів, вони не, як кажуть, не ноу-хау українське. Це європейські норми, загальноприйняті норми, да, які є в Німеччині, Австрії, Франції, Великій Британії і інших країнах світу, Європи, які ми взяли, як намагаючись робити якийсь варіант такого цивілізованого суспільства і забезпечення прав людей з інвалідністю на працевлаштування. Інша справа, як вони виконуються і дотримуються цих прав? Питання в цьому. Тому що податкових пільг немає в Європі по цим питанням. Але ці норми виконуються як в варіанті сплати штрафних санкцій, так в варіанті і працевлаштування інвалідів. Як боротися, власне, з формальним працевлаштуванням інвалідів? Я думаю, ви знаєте про таке, що формально підприємство декларує, що на підприємстві працює та чи інша кількість інвалідів, подає навіть прізвище, а насправді працевлаштування формальне, і інваліди або не отримують взагалі нічого за цю роботу, або отримують якийсь мізер, там протягом року їм підкидають якусь мінімум якийсь грошовий. Власне, можна проконтролювати ці питання, і чи передбачено в законодавстві от саме як позбутися, як боротися з таким фіктивним проявом зайнятості інвалідів? Хочу вам сказати, що ви абсолютно правильно акцентуєте увагу на цьому, на цій проблемі, яка поки що не вирішена. Вона не вирішена з точки зору того, що немає, скажімо, інституцій, які просто-напросто подивили би на цю проблему і звернули увагу, а чи є фікція, чи є працевлаштування інвалідів. Але, знову ж, в цьому законопроекті є цікава норма, яка певним чином дає підходи до вирішення цієї проблеми, певним, підкреслю, чином. Що мається на увазі? На сьогоднішній день немає фіксації, чи працевлаштований інвалід на одному місці роботи за основним, чи по сумісництву, чи має ще одну трудову книжку і так далі. Цей законопроект передбачає, що рахується працевлаштування одного інваліда тільки за основним місцем роботи. Це визначено в цьому законопроекті. Глобально ця проблема не вирішується, тобто контрольованості всього того, що торкається, чи працює, чи не працює. Але підходи до, ну, зловживань, пов'язаних, що в кількох містах людина залишає трудову книжку, це питання певним чином вирішується. Але попереду ще все-таки політична воля влади і відповідних контролюючих органів, і органів, які займаються працевлаштуванням, стосовно того, як подивитись на цю проблему і займатися нею, а не, ну, скажімо, робити її хронічною. Крім того, хочу сказати, що є дуже цікава норма і дуже суттєва норма. Розумієте, працевлаштувати людину на візку, як от я на візку, і працевлаштувати людину, яка має третю групу. От в мене перша група інвалідності. Я пересуваюся на візку, маючи суттєві ураження опорного апарату. Є людина, яка, ну, наприклад, ходить з паличкою, третя група, і порівняти мій рівень уражень і мої можливості на роботі, і людина, яка ходить, ну, це трошки різні можливості стосовно працевлаштування. А роботодавцю пропонується: виконуй норматив робочих місць,
Достатньо набрати інвалідів третьої групи і ніколи взагалі не звертати увагу на інвалідів першої групи. І так, на жаль... І жодних претензій до підприємців абсолютно не буде. Закон передбачає тільки працевлаштовування інваліда і все. Або людина... Немає чіткості в цьому питанні. Людина з вадами зору, вона в окулярах, поганий зір, але вона не тотально незряча. Беруть саме тих, хто має помірні ураження, пов'язані з інвалідністю. І в цьому контексті є нерівність права людини з інвалідністю на ту преференцію, яку дає держава по відношенню до роботодавця, тобто стимулюючи роботодавця до працевлаштування людини з інвалідністю. Законопроект пропонує сьогодні, що якщо роботодавець працевлаштовує одного інваліда першої групи або інваліда психічного захворювання другої групи, це важка також група, то йому зараховується 2 робочих місця до нормативу. Тобто починається стимулювання роботодавця до того, щоб люди з інвалідністю важкою все-таки знайшли своє місце в житті суспільства і по відношенню до них була виконана ця норма. І це суттєвий чинник, який також є в цьому законопроекті, який важливий для того, щоб зрушити з місця проблеми працевлаштування. Валерій Михайлович, давайте не дамо право поставити вам питання наших глядачів, які телефонували, дізнавшись про те, що будете ви сьогодні у нас в студії. Давайте послухаємо. Будь ласка. Будь ласка. Ваякін Анатолій Іванович, знаменита Криворосталь, місто Кривий Ріг. У мене таке запитання. Я інвалід про захворювання, безстроково. У мене в пенсіонці стоїть печать. 1 октября по 1 мая проїзд 50% пригородних автобусах по железній дорозі. У мене такий вопрос. Вас задовольняє такий статус інваліда, в якого 7 місяців вважаєш я інвалід, а 5 місяців плачу 100% значний інвалід? Мене не задовольняє, шановний Анатолій Іванович. Більше того, хочу сказати, мій комітет, комітет, який я очолюю, подав законопроект одного з народних депутатів в Верховну Раду наприкінці минулої сесії, де пропонується пільговий проїзд зробити цілий рік. Чому? Давайте ще подивимося не тільки на цю ситуацію, яку ви сказали, а мова йде про те, що санаторне, курортне лікування люди з інвалідністю, особливо з важкою інвалідністю, тоді, коли потрібна ця пільга, роблять влітку. Маючи пріоритет при цьому. Абсолютно, так. А ми тільки взимку даємо. І люди практично взимку з важкими ураженнями не їздять. Складні природні погодні умови. Безумовно. А санаторно-курортне лікування, тоді, коли можна і потрібно використати цю пільгу, вона не використовується. Тому законопроект був поданий від нашого комітету, він пішов в роботу, але, на жаль, є змах однієї руки одного народного депутата від більшості, і цей законопроект був відправлений, він був відхилений. Тому я хочу сказати вам, що дуже сподіваюся на те, що ми з вами оберемо новий склад парламенту, де опозиція все-таки зможе мати більшість, і ця норма буде прийнята, оскільки вона соціально значима для людей з інвалідністю. І наступне питання, ще одне питання у нас є. Я, гражданин України, проживаю в Черниговской области. Я инвалид первой группы. Приравнен как блокадник к участнику боевых действий. Но я одно не могу добиться. Почему ленинградцев, блокадников, именно блокадников, не те, что воевали, у меня медаль, все. Инвалид, я не прошу эту инвалидность, она у меня есть. Почему меня не могут приравнять к инвалиду Великой Отечественной войны? Уважаемый ветеран, хочу вам сказать, что мы тоже, как комитет, ставили этот вопрос неоднократно перед сессионным залом. К сожалению, нынешний состав парламента поступил точно так же с этой ситуацией, как предыдущая льгота, про которую я говорил. Более того, я хочу вам сказать, что, к сожалению, давайте честно скажем, что сегодня, как бы это цинично ни звучало, а легче всего по динамике бюджета решить вопрос финансирования выполнения закона по отношению к ветеранам Великой Отечественной войны, тем же блокадникам. Почему? Да потому что их становится каждым годом меньше. 200 тысяч ветеранов каждый год идут в вечность. То есть реально обеспечить финансирование всех оставшихся легче.
Но тем не менее социальные расходы уменьшаются. И процент обеспечения этих людей, ну, например, санаторно-курортным лечением, он уменьшился по сравнению с тем же каденцией правительства Тимошенко. Это реалии факт того, что есть сегодня, к сожалению. И мы задумываемся о том, что сказал ветеран обычно 9 мая. А я вот предлагал всегда и предлагаю сегодня, что мы задумались об этом в момент, когда мы принимаем государственный бюджет на следующий год. И тогда предусмотреть в том числе то, что касается выполнения закона в отношении ветерана, который только что нам перезвонил. Но еще раз повторю, наш комитет продолжит работу в этом смысле и продолжит работу по решению проблем блокадников, которые реально, ну, сегодня имеют, я считаю, тот же статус по тому, что они сделали для страны, для завоевания Великой Победы, как и те, кто участвовал на фронтах Великой Отечественной. Продовжуючи тему соціального забезпечення ветеранів війни і інвалідів Великої Вітчизняної війни, власне, ви є одним із авторів авторського складу законопроекту, яким знову ж таки врегульовується питання щодо першочергового безоплатного забезпечення санаторно-курортним лікуванням. Власне, маючи дійсно не так багато таких людей, ми ще й досі говоримо про якісь пільгові умови для них. Тобто є проблемні аспекти в цьому питанні, потрібно на рівні права щось врегульовувати? Знаєте, я тільки що сказав про те, що дуже легко вирішити саме цю проблему. Ну, чому легше? Я сказав, їх зменшиться. Наших ветеранів, людей, те покоління, яке зробило цю країну, легше стало вирішувати. Саме по тим моментам, які стосуються того, що вони йдуть в вічність, вони сьогодні просто помирають. Ну, маючи пільги і преференції, власне, сьогодні є ще якесь зловживання в цій сфері? Потрібно врегульовувати і чітко записувати в праві, як це має звучати? Досить коротко, Валерій Михайлович, оскільки ми маємо завершувати. Шановні колеги, я просто хочу сказати, що реалії того, що сьогодні є по бюджету, нинішній уряд забезпечує ветеранів війни біля 50% від потреби санаторним курортним лікуванням. Це ветерані і інваліді Великої Вітчизняної війни. Причому йде зниження порівняно з 2008 роком. Тому, бачачи, що нинішня каденція Верховної Ради не може і не хоче вирішити цю проблему, наш комітет виступить з ініціативою, що хоча б для ну, скажімо, учасників війни, учасників бойових дій під час Великої Вітчизняної, інвалідам війни, на забезпечення санаторно-курортним лікуванням зробити першочергово із числа позачерговиків. Тобто виділити цю категорію ще й більший пріоритет, тому що вони помирають. Щоб якось забезпечити з того, що дає нинішня влада, того маленького обсягу фінансування, щоб більше забезпечити наших ветеранів, які приймали участь в бойових діях. Щоб і ця преференція все-таки була першочерговою. Оце наш вимушений крок, коли не дають хоча б гроші, ми намагаємося, щоб хоча б першочерговими їх зробити. Добре, дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Валерій Сушкевич, голова комітету у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів. Дякую всім за увагу, дякую за те, що залишаєтесь з нами, залишайтесь і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.